Знехтували технікою безпеки, заплатили життям. Рятувальники фіксують дедалі більше нещасних випадків через неправильне використання генераторів. Впродовж останніх 3 тижнів є загиблі та постраждалі на Київщині, Миколаївщині, Одещині та Вінниччині. Аби запобігти новим трагедіям, надзвичайники з Кропивницького влаштували брифінг, де розповіли ключові правила експлуатації генераторів. Рятувальники наголошують, користуватися приладами такого типу можна виключно на відкритому повітрі. А відстань від генератора до дверей чи вікон має становити не менше 6 метрів. Встановлювати устаткування на балконах, кухнях, у гаражах, автомобілях категорично заборонено. Крім того, генератори рекомендують тримати в сухому місці, подалі від вологи. На випадок займання біля генератора повинен стояти вогнегасник. Генератор повинен працювати не більше 4-5 годин. Після цього його необхідно вимкнути і дати йому перепочити, охолонути буквально хоча б хвилин 30. Ні в якому разі каністри з бензином не повинні знаходитись поруч. Також забороняється заправляти генератори в працюючому стані.